Останню інформацію про ворожий удар по Костянтинівці дізнаємося просто зараз у міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименко. Він наживо зі студії. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю. Пане Ігоре, яка точна кількість загиблих на цю хвилину і чи підтвердилась смерть дитини? На даний момент постраждали 50 чоловік, із них 17 загинуло. Наших громадян 33 отримали поранення. Щодо дитини, інформація поки що не підтверджується. Ми працюємо на місці події. Відповідно, працюють ДНК-лабораторії. Ми вже відібрали відповідні профілі ДНК в тіл загиблих. Тепер відбираємо відповідні профілі ДНК у родичів. Хочу нагадати, що це мають бути саме родичі першої лінії. І тому рідні, які втратили зв'язок зі своїми близькими, мають звернутися саме до підрозділів Національної поліції і саме до наших криміналістів, які працюють безпосередньо неподалік місця події. А що відомо стосовно зброї, з якою було нанесено удар по ринку? Ну, на даний момент темпи озброєння встановлюються спеціалістами. На місці працюють відповідні вибухотехніки і спеціалісти, думаю, що в найближчий час дадуть свій вердикт. Хочу сказати, що серед загиблих найстарша жінка 40-го року народження і чоловік 2005-го року народження – це наймолодший загиблий. Це ті діла, які встановлені, ідентифіковані на даний момент. Пане Ігоре, а чому били саме по ринку? Ну, дивіться, 14 година, 4 хвилини, коли був цей прильот, цей удар, якраз центр міста, саме цивільні люди знаходяться цей час на ринку або виходять на обідню перерву. Там завжди було людно. І ми бачимо серед загиблих, це всі жителі практично міста Костянтинівки, і не тільки загиблі, а і ті, які отримали поранення. Звичайно, що деякі тіла, на жаль, розірвало, і ми зараз просто складаємо разом з відповідними спеціалістами вже в безпосередньому морзі, намагаємося встановити, ідентифікувати всі ці тіла. Тому це така жахлива трагедія, і саме жахливо в тому, що саме цивільне населення було обстріляне, ніяких військових частин. Тобто не можна тут ні про що говорити і виправдати, головне, цей просто дурний удар по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі. Більш того, було пошкоджено 2 5-поверхові будинки, 122 квартири. Ми обійшли, звичайно, що проконтролювали, щоб в цих квартирах не було ще поранених наших громадян. Ну, і ви вже знаєте, що на ринку також постраждало 28 павільйонів, 8 з них знищено ще. І саме жахливе і боляче на душі, коли виносили цих людей, наші працівники, саме з цих кіосків, люди просто або продавали, або щось купували. На місці зараз працює 80 працівників. Першими, хто прибув на місце події, це парамедики Національної поліції, потім вже працювали лікарі, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. І на сьогоднішній день ми практично закінчили ліквідацію наслідків цього вибуху і цієї атаки. Дякую, пане Ігоре. І з нами на зв'язку був міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко про наслідки ворожого удару по Костянтинівці.